тобою, дикий захід табою. Тільки ти не плач, буде дикий качан у руки зі мною. Дві руки над головою, дві руки над головою. Тихіше, хас, що з тобою? Ану, дали шуму живою рбою. Сили мене мало, і тому дитя налий собі. Сили мене мало, але ми не видавали, і тому ниття залиш собі. Всім привіт, з вами програма «Бобрик тут». І Бобрик сьогодні тут, в Кам'янці, де разом з всіма кам'янчанами чекає на дикий кач від Хаса. Хас, привіт. Привіт. Скажи, я знаю, ти не вперше в Кам'янці. Так, да, звичайно. Як тобі тут? О, я дуже люблю Кам'янці. Я люблю сюди приїжджати не тільки як попрацювати. Я люблю і відпочивати тут. Я тут вперше в своєму житті літав на повітряній кулі. Круто. Коротше, в мене багато чого пов'язано з Кам'янці. А ще щось таке цікаве. Ну, крім фортеці, бо це знають всі, а щось таке особливе для тебе. Чим запам'ятався Кам'янець? З лука там от стріляв. Виходило? О, я дуже добре стріляю. Круто. Так, дивися, спочатку з актуального, на нашу думку, ти нещодавно почав працювати на радіо. Ага. Як це впливає на твою творчість? Позитивно чи негативно? Я думаю, знаєш, дивись, воно наразі впливає на мою виспаність. От, а моя виспаність ще наразі не можу сказати, чи вона якось впливає на мою творчість. Дасться чути. Це тільки перший тиждень роботи, тому я побачу. Ще наразі позитивно, тому що для мене це нове. Я накопичую багато нових емоцій. Я дізнаюсь про щось дуже для себе нове, тому що досвід у мене як такого майже ніколи не було. Ну, коротше, наразі круто. Бачили, в тебе вийшов брендований твій одяг. Вже все, вже нема. Все? Вже розкупили. А далі продовжуєш таким займатися? Я, наразі я думаю про те, щоб якось можливо змінити. Щось новеньке додати. Ну, як мінімум кольорів, як мінімум якихось інших надписів. Як мінімум, може, навіть чогось такого спеціально для дівчаток, бо вони сильно просили. Це точно. А про одяг, а ти колись одягався на секундах? Аж. Звичайно ж вдягався. Бо я майже весь всі студентські часи, я тільки на секундах і вдягався. Ми у Львові, коли не можна було знайти у Львові нормальних шмоток. Ну, шмоток. Не було ні оці всякі, вас можна бренди називати, так? Звичайно. Ну, оці всякі Зари, Бершки, МЧМДми. Оці всі приколи, ну, їх же ж колись не було, треба було діставати щось нове. Ну, відповідно, все нове і щось круте було тільки на секундах. Ти що? Про концерти твої. Нещодавно був твій перший стадіонний концерт. Можна так назвати? Так, можна. Як твої емоції від такого формату виступу? Дивись, я насправді зрозумів, що відбулося, напевно, тиждень після концерту. Тому що це було в режимі фестивалів, в режимі чогось, і я не зрозумів, що відбулося до тих пір, поки не прочитав свою першу статтю про свій концерт. Знаєш, коли я прочитав наголос, що це тра-та-та-тра-та-та-тра-та-та, вперше в Україні, вперше хіп-хоп зібрав стадіон, я зрозумів, ой, блін, це ж я зробив, дійсно. Це зовсім щось інше. Це не просто собі сольний концерт, це не просто собі, знаєш, якийсь там благодійний захід на тисячу народу. Ні, це капець, коротше. Скажи, а критика була стосовно цього концерту від когось? Було, звичайно, ну тому що це було на День святкування Незалежності, і не всім подобалося те, що ми відібрали в держави хліб. Ну, мер хотів зробити собі щось своє. 6 років ні хрена не робив, тут вирішив щось зробити. Якраз цей день. А тут ти. А тут я. Ясно, що було, що кому. Було ще так, знаєш, що кожен громадянин України може взяти, наприклад, безкоштовно стадіон. То теж не всім подобається, бо хтось хоче, щоб йому там трошки цей касанули з боку. Інколи не трошки. Всім подобається, так. Ну, але то таке. А взагалі, як ти відносишся до критики? З гумором сприймаєш, чи так штики? Дивися, давай так, давай розмежуємо. Критики стосовно чого? Стосовно творчості саме, пісень, виступів. Такому. Дивись, якщо що стосується моїх людей, моїх прихильників, тих людей, які живуть тим самим, що я, то, звичайно, для мене це важливо. Ну, тому що я роблю це для тих людей. Я роблю це для людей, яким потенційно можуть розділити мою думку. Це так. Якщо говорити про людей, які досягли в моїй сфері більшого, ніж я, звичайно, що так. Якщо є люди, які просто, наприклад, якісь напише коментар одним матюком, то я розумію, що людина просто представилася, та й не більше, розумієш? Ну от, напевно, якось так. Я навчився це розмежовувати. Можна сказати, що ти вважаєш, що чорний піар – це так само піар? Так, я вчився на економіста, я знаю, що таке чорний піар. Не буває, розумієш, будь-який піар, він обов'язково на користь. Вибач, я пам'ятаю з часів X-Factor,
коли мало кого цікавило, що ми там співаємо, але дуже цікавило, чи часом я не сплю з Дубцовою. Можна сказати, що це вплинуло частково на твою популярність? Що? От такі плітки. Це координатор програми. Ну, дивись, насправді їх не так багато і немає якихось таких. Були, але вони не були сильно роздуті. Тому... Ну, я не можу, знаєш, щось такого згадати, бо знаєш, там про мене говорили. Та не було, якось в мене все по-простому. Бували от такі моменти, коли надоїдало все і хотів просто там все відправити до дідка і почати там займатися зовсім іншим? Так, двічі в мене було. Я частенько про це розказую, бо і на лекціях, бо часом люди питаються, тому що, ну, напевно, то для кожної людини актуально. Було, але я якось так, воно само собою перебороло. Таке питання цікаве, ми говорили про X-Factor, знаємо, що за період, коли ти був на екс-факторі, ти сильно схуд. Оце мене дівчат цікавить, як? Які методи? Не треба вам, дівчата, того знати, бо то не є дуже здорові методи. Не корисні. Якщо говорити зараз про актуальне, я скинув за 3 місяці 13 кілограм. Але це тільки здоровим харчуванням і не більше. Кікбоксинг колись був інтенсивно 6 разів на тиждень, але зараз це знову ж таки не так, там дуже рідко. Зараз вистачає тобі часу для спорту, для активного відпочинку? Ні, зараз такий період, що не вистачає. Ні літо, ні осінь. Я зазвичай до цього повертаюся взимку, коли трошки більше часу, коли я можу собі там дозволити. Завідувач відділу молоді. Скажи, таке філософське питання. Ким ти бачиш себе через 10 років? Думаєш колись на це? 2029-2030, так? Ну, якщо бути точнішим. Я думаю, що продюсером. Я думаю, що я почну допомагати тим, хто в такому самому становищі, як я зараз. Думаю, так. В тебе колись була зіркова хвороба? Ловив зірку? Так, в мене було. Це було, мені було 19-20 років. Після «Україна має талант» нас показали один ефір, і я думав, що мене знає вся планета. Але то просто юнацький максималізм, я трошки дурачів. Але воно все дуже швидко проходить, тому що якщо немає за що їсти, то зразу зіркова хвороба проходить. А був і такий період? О, та звичайно, дуже багато мене було в житті. Скажи, ти взагалі по житті азартна людина? Здорово, в здоровому розумінні цього слова. Я не дуже азартний в плані, знаєш, там, давай зіграємо в карти на гроші, це не про мене. А було щось робив у нас спір, щось таке незвичне чи деяке? Так, в мене було, що в мене було наспір? Волосся я запускав наспір. Довго відростав? Ну, так десь було, точно. Ти запобонна людина. От сьогодні п'ятниця 13. Ти віриш в ці прикмети, що там щось може піти не так, щось не вдасться? Ні, я вірю, що все піде так, бо я народився в п'ятницю 13. Через то в мене п'ятниця 13 – це супер-супер успішний день. Це для тебе щасливий день все-таки? Так, звичайно. Ми ще так само запитували твоїх фанаток, чомусь більше все-таки фанатки. Цікавляться, перше в них питання було, як скину вагу, і друге запитання, чому так рано одружився? Тому що я не бачив підстав, чому не одружуватися. Дружина ревнива в тебе? Колись, напевно, була, коли не могла собі багато речей пояснити. А потім тут вся справа в мені, а не в ній. Наскільки вона може бути впевнена в мені? Вона стала впевненою в мені і перестала ревнувати. Тебе мало пісень про кохання. Чому так? Індустрії сучасного світу. Такої ліри, можна сказати. Тому що не вмію, напевно. От я не вмію про це писати. Я перший раз у своєму житті я так спробував. Це буде в новому альбомі. Я спробував якось так частково ту тему зачепити. І то в мене не вдалося, як про кохання, як зізнання. А в мене вийшло про кохання, як подяка. Тобто все одно не як зізнання в коханні. Мені здається, це дуже таке інтимне, і людина, яка роздається на загальний розсуд, напевно, там за тим мало що ховається щиро. Ти не афішуєш своє особисте життя? Ну як не афішую? Я не соромився виставити фотку в інстаграмі. Знаєш, такого немає нічого. Моя дружина, вона мій концертний директор, вона менеджер. Вона не ходить в паранджі, вона не захована від людей. Все,
Сьогодні вона також з тобою в Кам'янці? Ні, сьогодні ні. Неї просто дуже багато суміжної роботи. Ну, в плані, вона керує сіткою менеджерів. Через то дуже часто треба бути десь в інших місцях. Тоді ще таке питання про дитинство твоє. Ким ти був в дитинстві з Черепашок-ніндзя? Леонардо, обов'язково. Чого так? Тому що головний. Тобто ще з дитинства була позиція. З трансформерів я завжди був Оптимусом Праймом. Я завжди був головним. Завжди. Тобто можна сказати, що з дитинства? Ні, тільки в бригаді я був космосом. А чого космос? Любитель дурі. Адже серйозно? Кожного з нас є маленька дитинка. Це образ такий чи дійсно? Ні, я жартую. Це просто ми собі дорачились в школі і не було кому ту роль роздати. А взагалі в житті були такі моменти, якщо там, наприклад, напружений графік, мало спиш, ти чимось бадьоришся таким? Енергетики, кава чи може щось? Енергетики я дуже не люблю. Це взагалі не моє. Я обожнюю каву, але не для бадьорості. Мені дуже допомагає фреш. Я серйозно, я може зараз звучу як баришня помішана на смузі. Блін, але це реально діє. От береш фрешик собі, і воно так заряджає, просто пушка. Такий коротенький бліц, 5 запитань. Давай. Активний чи пасивний відпочинок? Ха! В залежності від того, що було перед тим. Якщо було активний, активно, наприклад, працював. Ну, наприклад, мене старе зазвичай. Чекай, я мав коротко відповідати. Ти можеш Я тому що, наприклад, дивись. Було, наприклад, два відпочинки на рік. І якщо це був якийсь зимовий відпочинок, то зрозуміло, що я вже встиг відпочити, треба щось активне. Якщо це літній або осінній відпочинок, то відповідно треба трошки кинути кості на пісок. На пляжі поваляться. Говорити. І я зараз розкажу про емоції і саме чому, звідки ростуть всі. Обожаю людей, яких нічого не смущає просто. Давай ще раз. Чому вони злі, чому розходяться пари. Просто вже хотіла в кадрі трошки засвітитися. Тоді не вирізай. Ну. Ну, давай, так, щоб швидко. Найвища емоція, ви про неї всі знаєте. В дитинстві її точно всі відчували. Далі, риба чи м'ясо? Емоція. Риба, я не їм м'ясо. Так, покажи ще раз нам. Це зробив. Давно робив тату? Цю давно. Взагалі плануєш забити собі рукава повністю? Ну, наразі отак планую. Тут мені просто, поки що мені тут не дуже подобається. А ноги? Ні, ноги ні, вони виглядають як брудні. Я не люблю просто. Бліц мав бути. Холод чи жара? Холодова алергія в мене, тому осінь. Потім, улюблений напій. Можливо, щоб ми максимально всі емоції. Ну, напевно, кава. До речі, всі остання знають, країна, в якій ти був. Ліван. Наші. Сподобалось? Думки. Так. Що було цікаво? Їжа. Ні, насправді там великий був спектр емоцій, такі, знаєш, за один тиждень я дуже багато чого начерпнув. І останнє твоє очікування від сьогоднішнього концерту. Дикий кач. Все. Значить, газ тут, Бобрик тут, а то означає, що треба подивитися. Вона суттєво відрізнялася від всіх заможних дам. Хоч її вікна на Майдані, на півголий інстаграм. Її пентхаус я би назвав гламурний пафосний притон. Її одяг завжди в тон, Givenchy, Louis Vuitton. Давай, розбудемо усіх. Давай, буде нас усім. Давай домовимо, що я куплю за бонуси любов у мегаполісі, мегаполісі. Ось так сьогодні Хас розпалював Кам'янець. Але це лише маленька частинка того дикого качу, на який чекає кожен з нас. З вами була програма «Бобрик тут». До скорої зустрічі. Мегаполісі. Давай розбудемо всі. Там, де стіни з бетону йдуть легіони. Тоді, коли засинають спальні райони. Важливі персони, верхи і шалоні, фальшиві ікони, а з ними їх клони. Вона серед них і на їхньому фоні. Здавалося, ніби вона загубилася серед світів і немає дороги. Не знаю чому, блукає тону, шукає пластмасу.